Те, що у рік війни без допомоги Вашингтона було би не просто важко, а що Україна може і не впоралася, відверто говорить. І американські політики, і українські, коли відвідують Сполучені Штати. Америка під час війни стала для України ключовим партнером і донором. Я підписав підтриманий обома партіями закон, який надає критично важливу допомогу Україні. І якщо врахувати цей український пакет майже на 50 мільярдів доларів, він виділений, але надходитиме у 2023-му, то підсумок року рекордний. Сумарно тільки з початку війни із лютого. Штати витратили на допомогу Україні 100 мільярдів доларів. А ось на цій карті Інституту світової економіки, який максимально детально підраховує західну допомогу Україні, всі країни-партнери, які виділяли Києву гроші. І за обсягами на третьому місці Німеччина, друга – Великобританія, ну і перша із величезним відривом – Америка. Чітка обіцянка, що ця підтримка не зупиниться, попри політичні конфлікти на капіталістському пагорбі та внутрішні проблеми в самій Америці. І ще те, що ці слова пролунали особисто від президента Байдена. Без перебільшення, події, яку варто записати серед головних політичних підсумків 2022-го. Росія залишилася сама, але ви ж знаєте, ви самі не будете. Ви отримали величезну допомогу, і ми не будемо осторонь, коли свобода України опинилася під загрозою. Американський народ, як і покоління до нас, щодо цього ніколи не вагається. Де житиме український президент, коли прибуде до Вашингтона, не розголошував. Тому ці люди – звичайні вашингтонські перехожі, що поспішали у власних справах. Зупинялися біля Блархауса, офіційної резиденції американської адміністрації, тільки тому, що бачили на ній українські прапор. Ну а місцеві українці писали один одному СМС – їдь сюди, тут свої, тут наша делегація. І цей несподіваний приїзд – це не тільки медійна сенсація, але і дуже потужний сигнал. Покинувши Штати, Зеленський згодом прокоментує. Їдемо з хорошими результатами, з тими, що дійсно допоможе. Коли ми кажемо патріоти в Україні і в Сполучених Штатах, ми однаково маємо на увазі захист держави і людей. Але яким буде цей захист? І як довго Україна вважатиме правильним просуватися мілітарно перед тим, як погодитися на будь-які перемовини? Ще одним підсумком року можна вважати зміну політичної стратегії у Білому домі. Коли раніше частина команди президента Байдена і справді обговорювала доцільність переговорів вже зараз. Ну, зокрема, таку вірогідність припускав один з топ-військових США, генерал Міллі. Але, як я почув із конгресових джерел, під час візиту Зеленський говорив американським співрозмовникам і у Білому домі, і на капіталістському пагорбі, що без варіантів. Київ бачить лише сценарій військового просування вперед, мовляв, не час для перемовин. І, за словами низки конгресменів, підтримати цей український план у Вашингтоні погодилися. І про те, що цієї зими діалог з Москвою все одно ні до чого не призвів би, законодавці кажуть відверто. По-перше, це рішення має ухвалити сама Україна, а ми повинні лише підтримувати і висловити це максимально чітко. По-друге, позиції України лише стають сильнішими по мірі того, як вона просувається на фронті і посилюються антиросійські санкції. Росіяни і Путін, зокрема, думають, що їхні ракетні обстріли у підсумку вичерпають терпіння Заходу і всього цивілізованого світу. Не думаю, що це так. Треба просто просуватися вперед. І військовим шляхом, тобто просуватися на полі бою, і запроваджуючи нові рестрикції. А тоді вже з'явиться кращий шанс для справжніх переговорів і справжнього завершення цієї безглуздої війни. І от уже державний секретар підтверджує цей курс. За великим рахунком, Росія не виявляє жодного інтересу до змістовної дипломатії, щоб довести цю війну до кінця. Більше того, головний дипломат США каже, що і український план Штати обговорюють зараз із союзниками. Вважаю, що пропозиції президента Зеленського – хороший початок, і ми обговорюємо ці пропозиції з іншими країнами. Ще одним підсумком року, якщо говорити про Америку і український вимір, є зміна концепції щодо зброї. За неповний рік війни її, в принципі, надійшло зі Штатів багато, але існував принцип. Давало лише те, що українські військові тут і зараз можуть і вміють використовувати. А саме цим, зазвичай, у Пентагоні пояснювали, чому Україна отримає не все, що є в її безпековому запасі. Але у Києві таки дочекалися. Ті ж «Петріотс» їдуть у комплекті із навчанням, яке організовують в Європі для сотні українських військових.
Виявляється, можна і так. Пише у свіжому номері газета «Політику» і повідомляє, що у новому українському запиті, процитую, «американські бойові літаки, танки, бойові дрони». І завдається питанням, якщо стратегію поставок вже змінили, то коли розраховувати на решту? Газета також цитує інтерв'ю Козла Тейлора, яке він дав журналістам видання за кілька днів до Нового року. Це те, що передбачав президент Зеленський, що Росія вестиме і далі свої брутальні, руйнівні, цинічні атаки по українській території у спробах підкорити країну. Росіяни хочуть, щоб українці просто здалися і погодилися стати частиною РФ. Але ж українці на це не погоджуються. Вони мають більше мотивації, ніж будь-коли, чинити опір і виштовхувати росіян геть. І у фіналі українці це таки зроблять. Втім, коли цей фінал? Які умови для того, щоб мир, який колись таки точно настане, міг вважатися справедливим? На прес-конференції у Білому домі, відповідаючи на моє запитання, Зеленський дуже чітко це озвучив. Головні умови дві – повернення всієї території і репарації. Це що? Ніяких компромісів щодо нашої землі, територіальної цілісності. Відшкодування всіх тих збитків, які завдала російська агресія. І той самий Тейлор вважає, що це цілком реально. Це резонно. Хай росіяни забираються з країни, хай платять репарації, хай стануть перед трибуналом. Весь список людей, відповідальних за воєнні злочини, за всі ці звірства. І це станеться. Тож, ще одним підсумком року у розрізі українсько-американських стосунків можна назвати те, що у Штатах точно не втратили віру в Україну. Скоріше, навпаки. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».